Сутиски, сутиски, сутищани. Здравствуйте. Ми в сутисках. Доброго дня. Покажіть, будь ласка, як зараз дома тобі? Прямо так. Прямо так, де ти бачиш? Кілометра 2,5. Ого. Нам йти 2 кілометри, це взагалі ужас. Віталій у нас хохол, істинний хохол. Хто що цей? Сепаратист. Короче, наконец-то мы уже заходим на территорию аэродрома. Спустя полчаса ходьбы, блядь, 3 километра мы, блядь, прошли наконец-то. За 15 минут, говорит, дошли. Нормально. А як поняти, що він нормальний? Змінку перед парашутом. Не вийшло спригнути з парашутом. Вітер поганий. Дуже сильний.